Що ж, розпочався матч у нас між командами Пісікса Талісман Київ та командами Слава Утіч. Безперечно, теж один з цікавих матчів у нас. Слава Утіч зараз з м'ячем у нас. Пісікс Талісман у нас зазвичай на своїй біло-синій формі, такі голубі. І команда Слава Утіч у нас у салатово-синій формі. Зараз Слава Утіч з м'ячем у нас. Жихари, перед ним Бондар. Жихари намагається пробити, Селюк Іван відбиває. Лотовський допомагає йому. Селюк на Лотовського. Лотовський переводить на Хоботіма. Хоботів пробиває і блокується удар Хоботіма. За боковою водою м'яч на Селюк. Хоботнів пробиває, м'яч проходить повз ворота. Ну що ж, команда FPC Crystal Talisman Київ сьогодні у нас номінальні господарі і в такому складі. Микита Ігнатенко, 10-й номер, Олександр Бондар, 11-й номер, Микола Головко, 1-й номер, голкіпер команди FPC Crystal Talisman Київ. Олександр Кондратів, 55-й номер, Олександр Лотовський, 25-й, Іван Селюк, 7-й номер, Іван Кітенко, 88-й, Кирило Хоботнів, 3-й номер, Дмитро Яленко, 4-й номер і Бакмученко, 9-й номер. Команди «Сіверса Тарсан Київ». Команда «Слава Утіч» в такому складі. Михайло Богданник, 14-й, Анатолій Жихарев, 8-й номер, Дмитро Калашник, 7-й номер, Данило Калесін, 4-й номер, Сергій Копиченко, 12-й номер. Дмитро Костюченко 23-й, Павло Мінський 22-й. Зараз Жихарів перехопив атаку команди «Пісікзатацьмандрі», контратака Жихарів. І Лотовський блокує його передачу. Далі продовжуємо. Сергій Плохой 21-й номер, Владислав Рибальченко 16-й номер і Андрій Сова 10-й номер. В атаці у нас команда «Слава Утіч», Рибальченко з м'ячем. Тепер Рибальченко Бондар. Рибальченко віддавав передачу на Мінського, вибачаюсь на Плоху і невдало. Селюк з м'ячем, перед ним Калашник. Селюк віддав передачу на Коботнєва. Жихарів перехоплює і віддає передачу на Плохого, перед Плохом Хоботнів. Плохий віддає назад на Рибальченка, Плохой. Рибальченко буде пробувати. І на замасі прибирає, і вже з другої спроби пробиває. І чудово зараз грає голкіпер команди, але не порозуміння Лотовського з голкіпером. І ледь не забиває в стійку, влучає м'яч після удара Калашника. Що Жихара вийде м'яч із-за бокової лінії. Іде передача на Рибальченка. Рибальченко пробиває від Бондаря, бо м'яч виходить за межі поля. Кутовий для команди Слава Утіч з правого кута поля. Плохий виконує його. Іде передача на Рибальченка. Лотоцький. Іде передача на Бондаря, Бондар на голкіпера і Головко відбиває м'яч подалі за межі поля і аут для команди Слава Утіч у нас на їх половині поля. Рибальченко. Іде передача на Колесникова. Колесникова з м'ячем, іде на Калашникова і п'ятої вже забивав у нас Богдан. Богданчик і дає йому це зробити Головко, атака команди, тепер вже FPC Crystal Talisman Київ, Лотовський з м'ячем, віддає передачу. І знову Лотовський. Сова пробиває і чудово зараз грає Головко у нас. Ігнатенко з м'ячем, перед ним відразу два гравці, Ігнатенко йде передачу на Хоботнєва, Хоботнєв на Бондаря. Бондар помиляється під час передачі у нас.
Бондар залишає на Гнатенка і порушення правил забиває Гнатенко в нас. Чудово! Рахунок 1-0 на користь команди Крисал Талісман Київ. Чудово зараз зіграв Гнатенко. З такого положення вже порушили правила на ньому. Йому вдалося, лежачи на паркеті, забити гол у ворота команди Славутич. Ну що ж, 1-0 на користь команди FPC Крисал Талісман Київ. Сава з м'ячем. Мінський. Помилився Мінський під час передачі. Селюк. Вертикавець Славутич Мінський. Передача на Тітенка, Тітенко на Яловенка. Яловенко на Тітенко. Тітенко закидав на Селюка, не проходиться передача на підбиранні. У нас Яловенко помиляється зараз. Яловенко відбирає в нього Сова. Сова намагався обіграти Тітенка, не вдається йому це. І вже у нас Бахмученко вибиває м'яч за межі поля. Славутич з м'ячем. Колєсніков. Сова. Селюк намагався покинути поміж ноги Мінському, не вдається йому це. Тітенко віддає передачу на Яловенка. І знову Тітенко з м'ячем. Вбиває Тітенко, влучає гравця Славутіч, Богданчик з м'ячем, Іван Тітенко вбиває м'яч у нього, Бахмученко на Тітенка, Тітенко відразу один дотик на Селюка, чудовий вихід Селюка, віч навіть з голкіпром, і намагався поміж ноги прокинути, дається добивання від Бахмученка. Чудово зараз грає перший тайм команда FPC Крисал Талісман Київ, вже була друга нагода для взяття воріт. Проти Колєснікова. Поштовх. Богданчик буде виконувати штрафний від команди Славутич. Розігрує Євгена Сову, Сова пробиває, блокує цей удар у нас Бахмученко. Ау для команди Славутіч, Сова вийде за бокової. Іде передача на Мінського, Мінський пробиває, Хобитів блокує удар. Знову за бокою буде вводити в гру м'яч Славутіч, Богданчик. Іде передача на Мінського, Мінський на Сову. Перед Савом Яловенко, Сова зміщується, обігрує Яловенко, пробиває. І там чудово грає Головко у нас, Бахмученко. Вибиває м'яч з підніку Бахмученка, Колєсніков. А от для команди FPC Крисал Талісман Київ. Тітенко веде за боковою, веде передачу на Хоботнєва. Хоботнєв на Яловенко. Яловенко помиляється при передачі, проходить Кабальченко. Чудово грає на випередження зараз Головко. Як же зараз Головко рятував команду FPC Крисал Талісман Київ, перехоплення, Славутіч в атаці, Колєсніков зміщується. І вже Тітенко не дає можливість далі пройти Колєснікову. Ну що ж, майже 10 хвилин зіграли в нас команди в першому таймі. Рахунок 1-0 на користь команди FPC Крисал Талісман Київ. Кабальченко віддав передачу. Жихарєв і втрата м'яча. Ні, все ж таки за боковою буде от м'яч у гру команда Славутіч. Це зробить Жихарєв Анатолій. Віддає передачу на Рибальченка. Рибальченко далі на Плохого. Плохою віддає на Жихарєва. Жихарєв Анатолій зміщується, пробиває. Чудово грає зараз Головко. І від Головко м'яч виходить за межі поля. Кутовий.
для команди Слава Утіч з правого кута поля в нас. Буде водити м'яч в гру. Вже в ЛАІ Слава Утіч. Жихарів намагається підбити, пробиває. Жихарів блокує удар Тітенко. І від Тітенка м'яч залишає поле. Кутовий знову для команди Слава Утіч у нас. Костюченко виконує кутовий, віддає. Плохо на Рибальченка, Рибальченко пробиває з дальній відстані і м'яч проходить повз ворота після удара Рибальченка. Пахмученко дав передачу на Хоботіна. Хоботів далі не проходиться. Ігнатенко намагався пройти гравця Слава Утіч, там вже допомагає Хоботнєм. Знову Ігнатенко з м'ячем. Хоботнєм. Хоботнєм віддає до Бахмученка. І від Рибальченка м'яч уходить за межі поля. Порушення правил гравців команди Слава Утіч. Бондар назад. Ледь не обрізався Бондар. Під час передачі на партнера. Бондар вже вирушив подалі. І порушує правило. Костюченко, поштовх в спину. І штрафний для команди FBC Кристал Дальсман Київ. Потім віддає передачу на Бахмученка. Бахмученко обігрує Рибальченка, йде передачу під удар і забиває Ігнатенко. Другий гол в цьому матчі. Чудова гра Ігнатенка і 2-0 на користь команди FBC Кристал Талісман Київ. Чудовий, чудовий перший тайм від цієї команди. Неочікувано, все ж таки проти фаворита групи команди Слава Утіч грає і виграє вже 2-0. Помиляється Рибальченко під час передачі. Селюк водить за боковою. Віддає на Хоботнєва, Хоботнєв повертає на Селюка. Селюк намагався обіграти Жихарєва, вдається все ж таки обійти його. Йде передачу на Ігнатенка, Ігнатенко дістає на Селюка, Селюк пробиває і рятує голкіпер команди Слава Утіч зараз. Рибальченко на замасі прибирає і забиває все ж таки гол у нас Рибальченко від серії рикошетів, м'яч потрапляє до воріт. 2-1 на користь команди FPC Кристал Талісман Київ. З центра поля віддав м'яч на Бондаря, той на Хоботнєва. Хоботнєв на Селюка, Селюк на Бондаря. Бондар ледь помилився під час передачі. Знову Бондар з м'ячем, віддає на Ігнатенка. І від Ігнатенка м'яч виходить за межі поля. І порушити правила зараз від Хоботнєва. І вже другий командний фол у команди FPC Кристал Талісман Київ. Першому таймі. Так же само у нас і у команди Слава Утіч. Два командні фоли. Чудово зараз залишив м'яч для Сови Колєсніком. І не встиг Сова пробити по воротах. Богданчик з м'ячем віддає передачу на Сову. Сова далі на Колєснікова, знову Сова. Сова на Плохова, підкидає, Бондар перехоплює. Іде передачу на Ігнатенка, Ігнатенко на Селюка. Чудово зараз Колєсніков дістав цю передачу, завадив, щоб не дійшла вона на Селюка. Хоботнєв з м'ячем, намагається обіграти Сову. Селюк, Селюк обіграє зараз. Пробиває Іван і чудово зараз грає голкіпер команди Слава Утіч. Приводиш м'яч на кутовий, дістає м'яч. Бондар робить схитку на Хоботнєва.
Хопотнів віддає на Бондара, Бондар далі, на Ігнатенка забігання, але там м'яч виходить за межі поля. Ау для команди Славутіч. Сова, до передач на Колєснікова, перехоплення від Бондара, Селівук, передач на Ігнатенка, Ігнатенка намагається виглядати на Бондара, Сова, Селівук перехоплює цю передачу. Прострілює Іван і м'яч проходить повз ворота у нас. Що ж, у дворі розпочинає свою атаку команда Славутіч. Голкіпер віддав у Колєснікова. Колєснікова, Богданчик, учасник повідомлення. Ігнатенко, контратака команди після «Тальцман Київ», Селюк. І просто врізається у нього зараз четвертий номер команди Славутіч, Колєсніков. Зесей отримує жовту картку за грубе порушення правил. І фол для команди Славутіч. Грубо зіграв, звісно ж. Четвертий номер команди Славутіч проти Селюка. Просто навмисно врізався в нього. Без всякої гри в м'яч. І що, на штрафний? Лотоски пробиває, не вдається Ігнатенку пробити. Перехоплення Сова, в атаці в нас команда Славутіч. Стрілює, забирає зараз м'яч Лотоски, але до підбирання був Богданчик. І там уже Голко, де передача на Бондаря, Бондар на Ігнатенка. Ігнатенко намагається прикинути Калашнікова, і від Калашнікова м'яч виходить за межі поля. Порушив правила зараз у нас проти гравця Славутіч. І третій фол у команди Сіверса та Смирки, і у команди Славутіч. За 3 хвилини до завершення першого таймі. Сова віддає передачу на скидку. Сова чудово зараз обіграв і порушив правила Селюк проти Сови. Четвертий фол для команди FPC Крисата Лісман Київ. Богданчик буде виконувати штрафний команди Славутіч. Робить скидку, закупується сильно. Бондар перехоплює, Селюк покидає Калашенко і порушує право Калашник. І четвертий фол для команди Славутіч. Помиляється зараз Лотоски під час передачі, м'яч виходить в аут. Жихаря з м'ячем, передача на Калашникова, відбір, Селюк з м'ячем. Тепер атаці команда «Сіпіцентр» з Манкії, Селюк віддає на Бондаря, Бондар не дістає цієї передачі, втрата м'яча, аут для команди Славутіч. Жихаря віддав на Рибальченка, знову Жихаря з м'ячем, Рибальченко. На голкіпера. Знову Рибальченко з м'ячем. Намагається обіграти Рибальченка Селюка. Віддає передачу вперед на партнерів, але там нікого немає. І тайм-аут для команди FPC Крисата Тальцман Київ за хвилину 15 секунд до завершення першого тайму.
бачу, передна яловенка, засильна. Жихарєв пробиває, по всійку проходить м'яч. Чудово зараз Жихарєв пробивав, але не вистачило трішки влучності. Бальченко. Передача на Жихарєва. Перехоплення від Яловенка. Яловенко йде передачу на Тітенка. Тітенка на Хоботнєва. Далі вперед, там Яловенко, проти нього Жихарєв грає. Ну завезем, як мінімум туди, куди в прошлый раз. Ну на Троєщину. А там ще можна, или как-то, ну, поняли? Ну завезем до начала Троєщини. І все, перший тайм завершено, 2-1 на користь команди FC Crystal Palace Київ. Що ж, продовжується в нас матч між командами FC Crystal Talisman Київ та командою Славутич. Рахунок 2-1 на користь команди FC Crystal Talisman Київ. Чудовий тайм видала команда FC Crystal Talisman Київ проти лідера команди, лідера групи. Пробиває і рикошетом наш м'яч не влучає ворота команди FC Crystal Talisman Київ. Рахунок Жихарєв перехоплює, чудово зараз іграв Анатолій. Від неї передачі під удар Рибальченко. Рибальченко пробиває і поруч з хрестової не проходить м'яч після удара Рибальченка. Хоботнєв намагався віддати передачу на Яловенка і помиляється зараз час передачі. Жихарєв на Рибальченка. Блокує цей удар Хоботнєв. Рибальченко на Жихарєва. Жихарєв повертає м'яч на Рибальченка. Цей удар голкіпер команди FC Crystal Talisman Київ. Ісе!
Мущенко знову Хоботів. Помилка. Рибальченко пробиває і забиває Рибальченко. І рахунок у матчі стає 2-2. Вдається все ж таки Рибальченку пробити. Все ж таки більш настирніше почало другий тайм команда в нас Славутич. Це було помітно. Олександр заважає йому і кутовий для команди Славутіч у нас. Богданчик віддає передачу на Колєснікова. Удар Богданчика блокує Ігнатов. Ігнатенко, вибачаюся, Микита. Ігнатенко знову з м'ячем. Зняє атаку команди ПСФ Київ, віддає передачу на Лотоцького. Лотоцький намагався віддати передачу, Бондар перший на підбиранні. Передачу на Головко, Головко на Бондара. Гнатенко намагався дати передачу на Селюка, перехоплення від Калашнікова. Калашніков, перехоплення від Латовського, чудово прочитав цю комбінацію Олександр, йде передача на Бондара, Бондар один дотик на Ігнатенка. Того крадає м'яч Колєсніков, Колєсніков пробиває, чудово грає Головко, Латовський. І жовту картку отримав гравець Славутіч за сперечки. Ігнатенко назад на Селюка, Селюк на Лотоцького. Лотоцький вихопляється при передачі на Бондаря, м'яч виходить за межі поля. Біг Лотоцько пробиває і чудово зараз грає Головко, рятує команду після Тальсман після удару Жихарева. Жихарев Анатолій чудово пробивав. Гравець з гарним ударом, з гарною технікою. Рибальченко на Флохо. Флохо і назад на голкіпера. Рибальченко. Жихарев передача на Богданчика і Костюченко забиває в нас і вперед виходить команда Славутіч. Уже 3-2 стає на користь команди Славутіч.
Після 2-0 Славутич робить камбек і виграє проходить сьогоднішньому поєдинку поки що. За 11,5 хвилин до завершення цього матчу. Торсько, помилка, м'яч виходить за межі поля і аут на користь команди у нас Славутич. Передача Шихарєва, чудово її читає Селюк, вибиває м'яч, Лотоцький. Лотоцький пробиває і поруч зі стійкою проходить м'яч. Ніхто не очікував, що Олександр проб'є з такої відстані і м'яч пройшов поруч зі стійкою після його удара. Рибальченко віддає передачу на партнера. Фіксі-фіксі-талісман Київ. Поспішає можливість Селюка. Селюк прибиває під себе, пробиває і чудово зараз реагує голкіпер команди Славутич. Вбиває м'яч за межі поля. І від гравців ще є фіксі-фіксі-талісман Київ. Від Лотоцького м'яч виходить за межі поля, залишає. Жихарєв. Плохой на Рибальченко. Рибальченко знову на Жихарєва. Зальцман Київ. Поводні на Яловенка. І порушене право у нас проти команди FPC Крістал Талісман Київ. Поспішає ж команда FPC Крістал Талісман Київ. Швидко виконує штрафний. Селюк на Поводнєва. Поводнєв на Бахмученка. Бахмученка на Яловенка. Яловенко на Селюка. Селюк йде в обіграш. Обіграв Рибальченка, але там прохої вже. Не дав можливість обіграти і другого гравця команди Славутич. Рибальченко. Пас. Зустрічає м'яч. Селюк з м'ячем пробиває. І поруч зі стійкою попав м'яч після удару Селюка. Але там нікого з партнерів не було на дальній стійці, щоб замкнути цей м'яч. На Саву. І помилка. Зараз передача, але на щастя аут для команди Славутич. Калашніков намагається відіграти Хоботнєва. Віддав передачу, не вдало. Яловенко перехоплює, залишає для Хоботнєва. Хоботнєв на Яловенка. Яловенко далі на Бахмученка. Бахмученка на Яловенка. Бахмученко на Яловенко. Яловенко проходить зараз Саву.
забирається м'яч Хоботнів. Атака продовжується команди, як після Затисман Київ. Яловенко з м'ячем пробиває і відбиває зараз голкіпер команди Славутіч. Хоботнів пробиває знову голкіпер, відбиває. Сова перша на підбиранні, розпочинається атака команди Славутіч, віддає передачу, Сова на плохо, плохо немає зібрати Яловенка. Цього разу вже чудово грає Головко, і тепер Бахмученко в атаці в нас обігрує Сову, віддає передачу на Хоботнєва. Хоботнєв далі повертає м'яч на Бахмученко, 3-3, Бахмученко пробиває, блокує цей удар Сова. На підбиранні Яловенко, на Бахмученка, Бахмученко робить передачу, на Селюка не проходить. Селюк далі на Бахмученка, Бахмученко на Яловенка, Яловенко на Хоботнєва, Хоботнєв на Бахмученка, Бахмученко помиляється під час передачі. Селюк перехоплює, пробиває і чудово грає голкіпер команди Славутіч. Який сейф із голкіпера команди Славутіч, чудово, кутовий, знову кутовий для команди PC Косинців. Бахмученко і м'яч виходить за межі поля. Потім проходить вперед, прострілювати прострілює, але там відбиває цю передачу зараз плохой. Селюк відбирає, втрачає м'яч і м'яч уходить за межі поля. Кутовий для команди FPC Кристал Талісман Київ за 4,5 хвилини завершення. Пробиває зараз і не заходить м'яч після удару лінії. Бахмученко, Калашенко вибиває м'яч, спорожній воріт уже. Знову Бахмученко, Селюк на замасі намагається прибрати четвертого номера команди Славутіч. Хоботнєв допомагає зараз у відборі. І аут для команди Славутіч. Чудово зараз грає команда FC Кристал Талісман Київ, особливо останні 5 хвилин після пропущеного голу. І пресинг по полю з крістем в атаці. Пробиває у нас хоп Жихаря, вибачається, і не влучає по воротах. Головко віддає м'яч на Хоботнєва. Хоботнєв на Тітенка. Тітенко відразу вперед на Селюка. Дістається передача адресата свого. І вибиває вже м'яч Костюченко з-під ніг у Селюка. Отримує передачу Бахмученко, віддає пас назад на Тітенка. Тітенка на Хоботнєва, Хоботнєв повертає на Тітенка і непорозуміння між цими гравцями. Зараз передачі, втрата м'яча, а от для Славутіч Рибальченко з м'ячем. Розганяє атаку команди Славутіч і тепер помилка зараз передачі від Рибальченка на Жихарєва. Головко, Головко на Бахмученка. І втрата м'яча, Славутіч буде бути м'яч від воріт. Це зробить і голкіпер. Жихарєв з м'ячем, віддає передачу Рибальченка. Сингують зараз гравці FC Кристал Талісман Київ, відбирають м'яч на їх половині поля. Хоботнєв отримує, пробиває, блокує удар Локой. Тітенко на Селюка. Бахмученко з м'ячем.
пробиває Бахмученко м'яч і кутовий від гравця Славутич м'яч в КБ. Селюка. Селюк обіграє зараз гравця. Пробиває Хоботнів по зворотам. Проходить м'яч після удара Кирила. І порушує право Хоботнів. Шехарєва. Вибачається зараз Кирило перед Анатолієм за грубе порушення правил. Штрафний удар для Славутіч. Рибаченко дає передачу вперед. Не дає Тітенко Височенко пробити. Бондар з м'ячем дає на Тітенка. Тітенко вперед влучає у Жихарєва. Аут. Хоботнів з м'ячем дає на Бондара. Бондар на Хоботнєва. Хоботнєв на Селюка. Селюк йде пераз вперед на Тітенка. Тітенко обіграє голкіпера, але засильно м'яч уходить за межі поля. Руслан Динаміс зараз Іван обіграв голкіпера, але не вистачило поля для Тітенка. Славутич розпочинає свою атаку. Рибаченко з м'ячем. Втрата м'яча. Тітенко назад на Ігнатенка. Ігнатенко на Селюка. Селюк прокидає собі. Бондар перш на підбиранні. Виявляється Бондар, віддає на Тітенка. Тітенко один дотик переводить на Селюка. Селюк обігрує зараз одного гравця Славутич. Бондар, передач на Ігнатенка. Є можливість Ігнатенка пробити. Селюк пробиває, влучає в Рибаченка. Знов пробиває і цього разу врятує голкіпер команди Славутич. Які ж останні хвилини особливо команди, які сіпсали Талисман Київ. За 6 секунд до фінального свистка, до завершення нас чудового цього матчу. Остання секунда і все, Славутич виграє в нас 3-2.